Людоньки, всім привіт. Довелось мені попрацювати за таким автомобілем, доволі цікавим. Це Seat Tarraco 2019 року виробництва. Автомобіль з Німеччини, автомобіль на майже повній максимальній комплектації. І навіть при цьому тут є що розблокувати і що доналаштувати додатково. Працювати я буду робити ці приховані функції чи доналаштування за допомогою такого адаптера, який називається OBD-11. Це для групи VAG, мені здається, must-have пристрій, яким можна і діагностувати, і скидати помилки, і робити сервіс, і робити ті самі допрацювання і розблокування прихованих функцій. Пішли в автомобіль, буду показувати, що з ним ще можна цікавого зробити. Давайте спочатку подивимося, що ми маємо. Як бачите, у нас тут мультикермо, у нас адаптивний круїз з асистентів, у нас тут збоку смуга руху і сліпі зони викликаються, цифрова панель приладів, у нас світло з асистентом автоматичного перемикання, музика Beats, у нас є тризонний клімат, WebAsto, автохолд система, паркування, кругове 360 градусів камери, у нас є вибір режимів, мультимедійка, єдине тут середнього рівня. Дізнатися, який у нас тип мультимедіа стоїть, доволі просто, затискаємо до 5 секунд клавішу меню, чекаємо до появи прихованого меню, і отут обираємо перший пункт, як бачимо, тут написано MST2, тобто це MIB стандарт 2, це європейська версія, SE Seat, ну і версія блоку TechnicSat в кінці буква Т, версія прошивки 0.5.14. Звідси ми можемо або оновити версію прошивки мультимедійного пристрою, або також робити певні цікаві речі. Давайте подивимося, що такого тут ми можемо зробити. Можемо скинути сервіс в першу чергу. А ну, як у нас запускається. Бачите, не стрибають стрілочки, навіть на цифровій панелі приладів. Ми можемо це зробити, щоб воно працювало. Почнемо з найпростішого, мабуть. Ставимо в біді роз'ємчик, отут він у нас знаходиться. Далі на телефоні це або Android, або iOS. Відкриваємо додаток OBD-11, під'єднуємося до нашого адаптера за допомогою Bluetooth. Чекаємо з'єднання, завантаження інформації про всі блоки і про автомобіль. Ну, поки все завантажиться, зауважу, що подібні до налаштування доступні і для однокласників. Це Seat, Ateca, це Volkswagen Tiguan, це Skoda Kodiaq і решту як паркетників, так і звичайних автомобілів групи VAG. Шкода Octavia, Passat B8, Seat Leon, Volkswagen Golf, Volkswagen Touran, коротше, Шкода Superb. Всі практично автомобілі на платформі MQB піддаються подібним до налаштуванням. Ну і чим більше в них опцій, тим більше цікавого в них можна зробити. І зробити це можна як кодуваннями, спеціальними збірками, так і за допомогою одноклікових, як то кажуть, дооснащувань. От ми заходимо сюди і можемо там поналаштовувати це все в один клік, не заходячи в адаптацію, в кодування, що для багатьох якраз таки складно. Більшість із цих доналаштувань, якщо у вас не Ultimate підписка на OBD-11, вони доступні за доволі невеликі кошти, там $1-2, здається, і ви можете внести якісь зміни в свій автомобіль. Їх тут просто, як бачите, величезна кількість. Я користуюся що швидкими функціями, тому що в мене Ultimate підписка, що кодуваннями також деякі речі роблю, тому що вони іноді сюди не винесені. Почнемо, мабуть, з найпростішої опції. Додамо на панель бортового комп'ютера можливість відображення вільного місця в боку для заправки пальним. Нам треба зайти в список блоків, обрати 17-й блок, це панель приладів. Тут заходимо в довге кодування і шукаємо такий параметр, як Volume. От, Volume to be replenished. Ставимо Yes, проводимо по екрану. Успішно застосовано, і тепер дивимося, от з'явився параметр об'єм для заправки баку. Він показує нам кратно 5 літрам, скільки можна залити в бак. Це для тих, хто цікаво може бути і корисно, хто користується талонами, наприклад, чи взагалі заправляє літражем не до відстрілу. Ідемо далі. Клімат у нас в режимі авто не відображає швидкість обертання вентиляторів кліматичної установки, що іноді буває доволі таки цікаво і корисно. Робимо так само через кодування. Заходимо, шукаємо блок клімату і кондиціонеру. Це у нас 8-й блок. Відкриваємо його. Також заходимо в довге кодування. І тут шукаємо параметр авто, можна набрати. От, blower display in auto operation. Ставимо activated.
І дивимося, о, вже все з'явилося. В авторежимі швидкість обертання в нас з'явилася, як бачите. Ну, це такі функції доволі таки цікаві. Що ще ми можемо зробити? У нас є система AutoHold, яка іноді може бути некомфортною, і ми її можемо зробити комфортнішою при рушанні, щоб автомобіль не смикався. Шукаємо третій блок, блок Helm, Brakes. Заходимо сюди, шукаємо режим адаптація, чекаємо, поки все завантажиться. Тут в пошуку набираємо Assist. І от у нас з'являється два асистента, які нам в цьому допоможуть. Hill Start Assist – це асистент рушання вгору. Ми його робимо early, рано спрацьовувати, кажемо йому. Не лякаємося помилкам, вони зникнуть. Є. І Dynamic Starting Assist також ставимо early, рано. І тоді, коли ми це все зробили, у нас автомобіль почне на автохолді, коли горить ця клавіша, рушати набагато плавніше, і у вас не буде такого смикання під час рушання. Це багатьох дратує, повторюсь. Допрацювали. Далі. Тепер переходимо в швидкі програми, щоб можна було щось робити в один клік. Давайте ми налаштуємо, набираємо memory. От, у нас є параметр heated seats memory. Ми можемо задати пам'ять підігріву, яка була в останній раз активована, коли ми запускали автомобіль, щоб кожного разу не натискати клавішу. Коли ви зупинитеся, вимкнете запалювання, відійдете на 5 хвилин, взимку це доволі таки відчувається, заходите, сідаєте, сидіння вже холодні. Так от, коли ви вимкнете запалювання, автоматично вимкнеться той рівень підігріву сидінь і ті підігріви сидінь, які у вас були до того, як ви його заглушили. Далі у нас є асистент примикання світла. Це або DLA, або просто ближній-дальній. І дуже часто він скидається після того, як ми вимкнули запалювання. І кожного разу нам його треба додатково активувати, щоб він почав працювати. Ми можемо вимкнути High Beam Memory, так званий. Отак ми заходимо, його активовуємо. І тепер він у нас запам'ятається і не буде вимикатися до того моменту, поки ми отут не перемкнемо режим з авто на якийсь інший, або отут вручну його не вимкнемо. Тепер він у нас от буде тут постійно, поки ми його не приберемо вручну. Але кожного разу, коли ви вимикаєте запалювання з працюючим асистентом автоматичного дальнього, наступного разу, коли ви запалювання вимкнете, цей асистент вже буде активований. Якщо у вашому автомобілі встановлені омивачі фар, то щоб дарма не використовувалася омиваюча рідина і не заляпувати ваш автомобіль, ми можемо доналаштувати, наприклад, омивачі в декілька режимів. OnAuto – це активація омивачів фар кожне 10-те омивання лобового скла. OnManual – це активація омивача фар кожного разу, коли ми миємо лобове скло довше, ніж 3 секунди. Ну і вимкнути ми можемо цю функцію повністю деактивувати, чого я не рекомендую на LED на яскравому світлі. Я поставив OnManual, коли ми довго миємо лобове, розуміється, що заляпано в нас лобове, а значить і фари треба також помити. Таке також цікаве до налаштування можемо зробити. Ще одна доволі цікава функція – це можливість зробити так, щоб замикання на ключі працювало тоді, коли у нас працює двигун чи вімкнено запалювання. По замовчуванню от у нас нічого не відбувається. От ми заходимо в таке меню Central Lock with Ignition, обираємо On, активація, готово. І одразу ж можемо перевіряти. Оцей ключ у нас. О, є. Запалювання вимкнено, але автомобіль працює. Дуже круто на безключовому, тому що у вас ключі з вами, автомобіль працює, ви можете кудись відійти, чи кондиціонер може далі працювати, чи, наприклад, обігрів салону. Також, якщо співрозмовники вас погано чують через CarPlay Android Auto або через Bluetooth-систему, ми можемо підняти чутливість мікрофону. По замовчуванню вона стоїть 0 дБ, ми можемо додати, наприклад, 5 дБ, і тоді вас будуть добре чути, і вам не треба буде надриватись, кричати. І, ну, в цілому розмова стане комфортнішою, звісно ж. Далі, якщо у вас не активоване розпізнавання знаків, ви його звідси можете повністю активувати, слідуючи оцій інструкції. У нас воно тут активовано. Дивимося в меню асистентів автомобіля, настройки. А ну-ка, допоміжні системи водія. Front Assist у нас є, Lane Assist є, у нас є асистент розпізнавання дорожніх знаків. Але автомобіль після того, як заїхав з Німеччини в Україну, ця функція у нього перестала працювати, адже вона заблокована по GPS в нашій країні. Воно не працює. Ми це робимо вручну, розблоковуємо роботу цієї системи, шукаємо блок Driver Assistance, це А5 блоку цієї камери асистентів. Тут нам потрібен режим
адаптація, але спочатку робимо безпечний доступ, знімаємо доступ, є, відкриваємо адаптація, і от перший пункт у нас Adaptation TSR. І бачите, тут все Park Country Mode, це режим роботи цього асистента, коли він автоматично по координатам визначає, в якій країні він знаходиться. Нам треба перемкнутися на мануель або manual. Ну, ручний режим треба нам закодувати, недоступно. Зараз пробуємо ще одну річ. Не з першого разу воно тут заходить. Робимо безпечний доступ. Отак, через інший код. Знову адаптація йдемо. Adaptation TSR. Знову пробуємо manual. Так, не хоче. Значить, що розробити, якщо не хоче? Відкриваємо капот. Запалювання у нас ввімкнено. А ну пробуємо ще раз. Дуже часто в цьому блоці до налаштування не відбувається, поки не відкриєте капот. Давайте ще раз безпечний доступ, код 2103 робимо. Так, згадав. Треба змінити сервіс на Development Mode. Є. Безпечний доступ 2103. Тепер адаптація TSR. Тут ставимо Manual. І застосовуємо 2103 код. Декілька разів може воно зробитися таким чином. Наче успіх, але просить ще раз. Ну, давайте оцей код. А ну-ка. Адаптація прийнята. Є, так, зафіксовано. Перевіряємо, що у нас ручний режим. І отут ми можемо обрати код країни, в якій ми хочемо сказати автомобілю, що він знаходиться. Я ставлю 82. На цих двох віконцях. Це Німеччина. Ви можете погратися внизу під відео, я залишу список, перелік кодів для різних країн. І тепер застосовуємо знову ж. Адаптація прийнята. Тепер цей асистент у нас почне працювати в Україні. Доволі таки цікаво. Єдине що, тепер ми змінити сервіс заходимо, залишаємо Volkswagen Diagnostic Mode. Є. Але це ще не все. В блоці А5 ми також можемо доволі цікаво доналаштувати декілька асистентів. Асистент смуги руху, Departure набираємо. Дивіться, що нам треба. Warning Intensity. Ми можемо ставити Selection via Menu, тому що зараз в меню немає у нас можливості обрати частоту попереджень. Код 2103. І отут, коли ми зробимо що? Коли ми перезавантажимо мультимедійну систему, з'явиться ще один пункт. Зараз я закінчу всі доналаштування по цьому асистенту, і потім ми з вами будемо робити перезавантажування. Тепер в цьому ж блоці, А5, в режимі адаптація, в пошуку ми набираємо Inter, і нам потрібен такий пункт Personalization of Intervention Moment. Це доналаштування того, як автомобіль при працюючій смузі руху буде себе вести на дорогу. Якщо ми поставимо early, тобто раніше спрацьовувати, він у нас буде менше гуляти між смуги до смуги і буде їхати рівніше. І так буде цікавіше, дещо автомобіль стоятиме стабільніше на дорозі. Ну, такі допрацювання ми можемо зробити в режимі адаптації. Якщо зайдемо в довге кодування, ми можемо ще тут знайти Steering Wheel Vibration Active. Тут він активований, а ми його можемо зробити, можливість активувати через меню. От уже воно з'явилося у нас, якщо комусь не подобається. Ну і давайте перезавантажимо мультимедіа, щоб у нас з'явилася можливість доналаштовувати Lane Assist в процесі, якби треба потримати до 10 секунд клавішу вімкнення. Якщо сенсорна панель, також тримаємо на клавіші вімкнення на сенсорній панелі палець, аж поки не з'явиться заставка, мультимедіа не перезавантажиться. Ну і чекаємо, подивимося, що у нас змінилося. І от після того, як мультимедіа перезавантажилась, як бачите, у нас з'явився пункт інтенсивність попередження, пункт вібрації, і тепер ми звідси з мультимедіа можемо швидко доналаштовувати роботу асистента утримання смуги руху, набагато цікавіше і краще, він буде не таким настирливим. Коротше, користуйтесь. Що ми можемо доналаштувати? В освітленні у нас немає можливості прибрати, наприклад, якщо нам не потрібен цей самий асистент автоматичного дальнього. Тут його немає. Нам потрібно зайти в блок Central Electrics, це 9-й блок центральної електроніки, адаптація режим. І тут ми набираємо в пошуку Fern. Отакий нам потрібен параметр Fern Licht Assistant. Дивимося. От нам треба обрати меню Ashtering Fern Licht Assistant. Його тут немає. Нам треба його поставити Present. Код 31347 просить доступу. І після перезавантаження у нас тут з'явиться можливість відключати
асистент перемикання ближнього-дальнього. О, Light Assist, от він у нас тепер з'явився. Якщо когось бісить, от його так можна вимкнути звідти. І ще через швидкі функції ми можемо налаштувати денні, наприклад, ходові вогні. Ми можемо їх активацію зробити також з цього меню, якщо вона тут недоступна, дуже часто вже стає активована. От ми можемо вмикати денні ходові вогні попереду, якщо вам десь там в темноті треба там з коханою людиною побути на самоті, щоб ніхто не бачив, наприклад, і при цьому було не холодно, то от ви їх вимкнули і нічого не світиться. Бачите, в нас розширилося меню налаштування асистентів світла, дуже і дуже цікаво. Власне, друзі, походіть по цьому меню, тут налаштування автомобіля, просто неймовірна якась купа. Тут дуже багато різних налаштувань, наприклад, тут із цікавого активувати персоналізацію можна, коли по ключу запам'ятовується налаштування клімату, налаштування мультимедіа, кольорові схеми, наприклад, ambient підсвітки чи налаштування панелі приладів під кожний ключ, якщо у вас їх два і ви, наприклад, з дружиною їздите на автомобілі, то не треба кожного разу все переналаштовувати, навіть логотипи радіостанції запам'ятовуються під останню людину, ну, під той ключ, з яким ви прийшли. І це реально дуже круто. І ви його можете активувати, просто персоналізацію, зайти і зробити це в один клік. Просто натиснули «On», у вас з'явиться додатковий пункт тут в меню автомобіля, в налаштуваннях буде персоналізація. І тут ви це все можете налаштовувати, щоб воно запам'ятовувалось. А ще тут є річ, яку ми можемо оновити, допрацювати без необхідності використання електронної діагностики. Ми можемо безкоштовно абсолютно оновити навігаційну систему. Про це в мене є окреме відео, залишу посилання на нього внизу. Доволі просто нам треба зайти в настройки і отут відомості про версію, подивитися, якого року карти у нас встановлено, 18-й, 19-й. Їм вже більше 5 років, як бачите, тому їх реально треба оновити, тому що підтягнуться свіжі дороги, знаки знову ж таки з'являться, цікавіше буде це все працювати. Але є іще одне доволі цікаве налаштування, як бачите, тут в куточку є ПОІ. POI – це Point of Interest, тобто точки інтересу, які заздалегідь внесені в пам'ять навігаційної системи і які можуть відображатися у нас на карті, коли ми їдемо. На них ми одразу швидко можемо запустити навігацію або за ними спостерігати. Як їх закачати? Треба взяти порожню SD-картку, подібно до тієї, на яку записані навігаційні дані, але вона має бути тут постійно, щоб це все працювало. Треба взяти іншу і вставити комп'ютер. На комп'ютері ми записуємо спеціальний файлик, отакий Personal POI, посилання на нього, точніше на сайт розробника я залишу внизу, щоб ви могли зайти і скачати під свою мультимедійну систему. У нас тут MST2, я показував на початку, як перевірити, значить ми качаємо POI TSD. Якщо у нас буде топова мультимедійна система MHI, тоді нам POI High потрібні. Я скачав архів, розархівував і тепер кладу їх на SD-картку. Прямо з комп'ютера, якщо у вас ноутбук з картридером, вставляємо. Єдине, що дуже уважно треба віднестися до формату, в якому знаходиться ця карта, тому що якщо неправильно відформатувати, вона потім може не працювати в мультимедійній системі, вона її не буде знаходити. Карта має бути, звісно, робоча. От як форматується, обираємо оце на Mac, обираємо нашу карту, тут обираємо стерти, тут обираємо... Нам потрібна FAT або FAT32. Форматуємо, ніяких NTFS, ніяких macOS Extended, нам тільки FAT або FAT32 підходить, що для оновлення навігації, наприклад, якщо будете оригінально форматувати картку. Ну, все готово, тепер я беру оці дві файлики папочка і тягну їх на нашу картку, записую. Вони важать там 7-8 МБ майже. Є, тепер дістаємо з комп'ютера нашу флешку. Після того, як записали, вставляємо нашу карту в другий слот. І тут ми бачимо, що вже мультимедіа побачила оновлення. Заходимо в налаштування, керування пам'яттю, оновити персоналізовані спеціальні об'єкти, оновити. Чекаємо, триває пошук, знайдено POI та камери швидкості, про них я вам не сказав. Чекаємо, поки оновиться до 100%. Оновлення завершено, тепер мультимедійка у нас
А, ні, не перезавантажилася, але давайте подивимося, які пої у нас тепер. Мої пої пункт з'явився доступні. Тепер ми можемо вивести сюди мережі заправок, які у нас в Україні є розповсюджені, мережі фастфудів, мережі супермаркетів, ще що цікаве. Є ТБ супермаркети, є у нас найголовніше, це камери швидкості. Всі підряд можна додати. Найближче показує. Відділення нової пошти можна одразу вивести. Нерівності, лежачі поліцейські, територіальні сервісні центри, відділення поліції можна швиденько познаходити. Епіцентр також є. Вивести їх на екран можна наступним чином. Настройки, мапа, вибрати категорію спеціальних об'єктів. Тут ми можемо видалити всі. І вгорі у нас з'являються ті, які ми собі оберемо, щоб виводилися на нашу карту. Шукаємо ті, що ми завантажили. О, будь ласочка. Що ми? Давайте заправки ОККО. Виведемо АТБ-магазинчики. Камери всі підряд. Нова пошта. Штучна нерівність. А тепер давайте подивимося, як зараз буде виглядати карта. Будь ласочка, дивіться. Отак камери виглядають. Коли ви до них будете наближуватись, у вас ще й в динаміках буде звук спеціальний. Єдине, що треба прослідкувати, щоб в налаштуваннях у вас були ввімкнені голосові повідомлення і відрегулювати звук, щоб він не вимкнений був. Далі, коли ми хочемо в АТБ, ми просто натискаємо на іконку АТБ і запускаємо введення. Тобто, бачите, це доволі зручно і швидко, якби взяли і поїхали одразу. Ну, але найголовніше, повторюсь, це от якраз камери не дадуть провтикати. І найголовніше, що не треба для цього запускати тепер Waze чи ще щось подібне. З сайту качаєте регулярне оновлення, записуєте на SD-карту таким чином. І воно у вас з'являється в автомобілі. І ну, цим користуватися реально дуже-дуже зручно. Попередження про камеру. Так, вон воно там попереду на стовпі. Це щоб ви не пропустили. А от зі знаками, гадаю, ви помітили дивну штуку. Як бачите, світить 100 через те, що не оновлені карти навігації. Тому наголошую ще раз, у навіті воно тоді коректніше працюватиме. От як бачите, навіть при тому, що система зрозуміла, що в населеному пункті, але знак 60, а не 50, як має бути на картографічних даних. Ну, власне, друзі, придбати такий адаптер, який йде паралельно з програмою для смартфону, можна за прямим посиланням внизу під цим відео. Там буде промокод на знижку, щоб ви одразу могли придбати, зробити це вихідний адаптер з перевіреного магазину, з гарантією по Україні, доволі швидка доставка. І, як бачите, дуже і дуже широкий функціонал. От ще можна навіть запустити сканування, якщо будуть якісь помилки, стерти їх, видалити. Якщо вони є, можна швидко знайти інформацію по ним в інтернеті, хоча б якийсь поверхневий опис, що то сталося. Ну і, повторюсь, найголовніше, це, мабуть, те, що можна динамічно, швидко змінювати налаштування свого автомобіля. Якщо таке відео сподобалось, тисніть вподобайку, думки, коментарі, залишайте все внизу. Не забудьте підписатись на канал і до нових зустрічей!